Це Sleeper. Найнудніший матрац у світі, бо з ним завжди хочеться спати. І ти засинаєш зі своєю половинкою, яка займає твою половинку. А ще з котиком. Чи з маличою, яка несе у ліжко і котика, і песика. І всім вистачає місця, бо у Sleeper є справді великі матраци. Або ти ще не знайшов свою половинку і не завів тваринку. От і спиш один. Або з роботою. Бо в тебе горять дедлайни. Але не спина, адже Sleeper про неї вже подбав. Або в тебе гості і ти йдеш спати на диванчик. Добре, що у Sleeper є матраци-топери, а в тебе друзі. І тобі комфортно, бо матраци європейської якості за приємною українською ціною ти вже купив. Sleeper розуміє важливість якісного та доступного сну, тому кожен матрац створений з максимальною увагою до деталей. Дозволь собі виспатись. Обирай Sleeper.